Любі друзі, ми продовжуємо ходити парком. Будемо вам просто озвучувати, що знаходиться поперед нас. Біла будівля. Біла будівля. Коротше, нам впадло читати, ми будемо вигадувати відразу по ходу. В цій будівлі можна було зробити туалет. До цього туалету ходили всім селом. Селилися, виселилися. Це садиба заможного селянина-промисловця. 70-70 роки 19 століття. Круто. Вони промислили там, мислили і розважались як могли. Добре, йдемо далі. Це не наша група. Це не наша група, чудово. Давайте попитаємо їх, як вони ставляться до таких репортажів. Зараз ми вимикаємось і телепортуємось вперед. А он шинок.